Супер, жив в понеділок за Василя. Ми сьогодні будемо говорити про інше. Але там має бути хоча б дві пари, казали на супершлюбі, так? Я хотів. Ми можемо мати по два заняття, так, якщо ну, у нас буде час. Ну сьогодні, напевно, ми не встигнемо два, так? Я вільна. Ти вільна? Ну гаразд, тоді подивимося зараз. Як Бог то нам зробить, бо я час маю, раз ми вже приїхали і можемо тут бути, то можемо тут бути, так? Ми говорили тільки що про Ізраїль, ти питалася, так? Ізраїль, чи він буде залишиться в тих кордонах, яких є, чи ні? І пастор Кліс там говорив на цій конференції, що в залежності від ставлення до благовістя, так? Конкретно до Ісуса Христа, до Його завершеної роботи, так? До того, що зробив Христос для людей, нації будуть займати відповідне положення у тисячолітньому царстві. Так він називається ще міленіум, тисячолітнє царство. Це тисячолітній сьомий період історії людства, так? В якому Ісус Христос є царем над планетою, так, над всім людством, і він демонструє ідеальне правління, як воно задумано мало бути. Замерзло вже, так? Вдягніть її. Оце. І відповідно до того, народи, які залишаться, бо може не всі народи ще залишаться, ми точно не знаємо, але ті народи, які залишаться, вони будуть займати різне положення, так? Бо люди знову розмножаться, і людей буде величезна хмара, так? Це набагато більше. Гог і Магог, там, це народ Магог. Він дуже величезний буде, він заселить всю землю, так? То запросто можуть бути там 100 мільярдів чи скільки. Тому що, ну, ми бачимо на прикладі зараз, так? На прикладі за останнє... Так, століття фактично. На початку 20-го ми маємо 1 мільярд, на кінець 20-го маємо 6, так? 12. На кінець 20-го було 6. Зараз 21-й казали 7,5, так? Ну, позавчора було 7,5, а сьогодні вже 12, бачите? Раз і 12. Так що може дуже швидко помножитись. Так, помножитись. 7,5 мільярдів було в 17. Одним словом, люди розмножитись можуть швидко, так? За одну ніч. Лягли і подвоїлись, так? Треба, щоб Бог благословив просто. Ну, з моменту зачаття рахуємо, так? Раз і подвоїлись. Отож, тому їх буде дуже багато. І люди, і народи, які переживуть, вони будуть з цих народів, які переживуть, так? Що переживуть? Армагеддон. Це остання війна, яка буде, так? Війна, в якій більшість людства загине. Ми ще не знаємо того, так? Знаємо, добре. От. І вони розмножуються, ну розмножуються по-різному. Одних буде більше, других буде менше, так? От, і відповідно, а церква буде керувати разом з Христом, так? І в залежності від того, який віруючий, так? То таке воно положення, таке воно, він положення віруючий і буде займати, так? Ми знаємо, одні будуть там займати велике положення, другі будуть займати положення поменше, а треті будуть без положення, так, глядачам. От. І він сказав про це, що ну, одні народи, ті, що добре відгукувалися на Євангелію, будуть багато благословені в тисячолітньому царстві, а інші менше. А деякі зовсім не будуть, так? Ті, хто відкидали Євангелію. Ми, зрештою, це бачимо на прикладі нашої історії в цих рамках, так? І ми зараз будемо про це говорити на цьому занятті, що ми зараз десь Бог проведемо по біблійній теології, так? По буттю. Хто буття прочитав? Я. Так, прочитав. Буття вже прочитали. Знаєш, буття можемо зараз покрити з вами.
Протягом історії людства Бог розкриває себе, свої принципи, як він поводиться, так? І ми, дивлячись на це, можемо бачити, що, наприклад, зараз, так, є от, нації, займають різне положення в світі. А раніше от Єгипет був так, країна номер один, а сьогодні він країна номер нуль. Так, десь там, що таке Єгипет? Ну, 300 доларів і погана вода, так? Поїхати там відпочити, так? Вези з собою воду. Так, тому що навіть Кока-Колу пити неможливо. Так, країна майже третього світу. А раніше була така, як сьогодні Штати. А сьогодні Штати що? Країна номер один. А чого вони такі? Бо вони такі модні, дуже в них і Кока-Кола? Ні. Через те, що нація побудована на Христі. Біблія заложена в Конституцію. Так, основні права людини звеличені і більше того, підтримуються і ще й захищаються по цілому світу, так? А те, що Бог сказав, так? Ще й навіть Ізраїль підтримують. Хоча Ізраїль сьогодні вже, якби, третє коліно, але на п'ятій руці, але все рівно, так? Він ще там свою роль дограє. Стоїть на паузі, але дограє. От, і що? Країна номер один. От. А Європа що? А була реформація в Європі, і вони всі повірили в Христа, і всі Біблію читали там кілька поколінь підряд. І від того в них Бог дав їм інститути і університети, і вони стали розумними і мудрими. І сьогодні вони там працюють тільки 5 годин на добу і більше працювати не хочуть. Так? Купляють хліб по 8 євро і не жаліються. Чого? Бо багаті. А чого? Ну, бо вони прийняли Євангеліє всю Україну. Так. Хто? Ну, Німеччина прийняла, і Чехія прийняла, і Швейцарія прийняла, і Англія прийняла, і вся Європа прийняла. Як давно? Пару століть назад, 16-17 століття. 16-17 століття Бог благословив і дав науку, і дав культуру. Називається то Ренесанс, так? Відродження. І дав їм цей техніку, і дав їм технології. Ну, то все наслідок того благословення, яке він дав тако раз. Прийшов, сказав, ну раз ви такі класні, от вам мішок. І той мішок досі ще не закрився. Досі не закрився. Так як над євреями, досі не закрився. Вони досі благословені Богом. Хоча що вони там до Христа мають? Вони там в юду вірять, так? Юдаїсти. Не те, що повісився, інші. Я жартую трохи. Ну, вони не християни, але заради того благословення, що дано тоді Якову, так, і Юді дане, і Давидові дано, так, то і Авраамові дано. Ті благословення працюють, вони не відмінені, так? Вони працюють досі. Хоча нових, якби, не беруть обітниць, так? Чого? Ну, тому що вони світська держава, взагалі, там, скажімо так. От, вірять там в закон і в те все, в що нормальні люди вже не вірять давно. А вони що, стоять на паузі, бо то написано, так було задумано. Бог їх призупинив, їхній розвиток, в принципі. Бо вони не пуп землі, вони всього-навсього нація, яка була Богом вирощена нам, наприклад. Так? І тепер на їхньому прикладі ми з вами вчимось. Хто? Ну, українці. Так? В основному. В основному українці. Ми вчимося. Чого вчимося? Як ходити з Богом, так? Бо є деякі українці, які думають, що Ісус – то єврейський Бог. Ну, то скрізь є люди недалекі. Небагато їх, направду. То люди недалекі просто, які мало читали і мало знають, так? От, і вони, їм треба пояснювати, щоб вони ставали трошки глибшими і розуміли, що євреї – то взагалі нема такого народу, так? Це Бог взяв одного Авраама і потім зробив йому сім'ю, і ту сім'ю благословив, і вони розмножились, і сказав, ви, Ізраїль, так, ми це читаємо в Бутті. Уважно треба Біблію читати, то все видно. Вони не були на Вавилонській вежі створені, як українці там і інші народи. Бог їх виростив з одного чоловіка. Навіщо? Наприклад. Наприклад, для усіх людей. Як, що то за люди, які ходять з Богом? І як Бог з ними себе веде, і як вони себе ведуть з Богом? В доброму і в недоброму. Так? Вони демонстрація, вони як презентація в PowerPoint, так? Тільки анімована. Для кого? Для всіх.
для нас в першу чергу, для українця, так, бо ми українською балакаємо, тому в першу чергу для нас. Так, сьогодні, тут, на цьому місці. А в інших місцях, там, для інших людей на інших мовах, вони там мають свої заняття. А для нас тут українською. Євреї, це для нас було зроблено. Щоб ми мали з чого навчитись. Бог так нас любить, що зробив для нас євреїв. Так треба думати. Це правильно. Це правильний підхід до цього. Ісус не єврейський Бог. Ісус – Бог, який створив цілий світ. А євреїв виростив нам в приклад, щоб на них показати, що якщо українці будуть поводити себе так і так, то з ними буде так, як було з євреями, так і так. Добре, так? А якщо будуть вести себе так і так, недобре, то дивіться, як з євреями було, то і з вами так буде. Недобре, так? З євреями було і добре, і недобре. Ми дивимося на це і розуміємо, що з людьми стається, зі всіма людьми стається так, як написано в Біблії. Ми перше то слухаємо, потім то читаємо, а потім дивимося довкола, там проходить 5-10 років, і ми бачимо, точно так, як написано, так і стається. Скрізь, в нас, в Україні, не в Ізраїлі, десь, в нас, в Україні, як написано, так стається. А що стається? Все, що не стається, про людей вже написано в Біблії. Про одних добре, про других зле. І тому зі всіма людьми станеться так, як написано в Біблії, з одними станеться добре, з другими станеться зле. Залежно від чого? Від наших власних виборів, які ми приймаємо рішення, так з нами і буде ставатись. От. Ну і от, зокрема, книга «Буття», вона про ці речі нам і говорить, так? Давайте ми, що, треба час засікти, так? Чуєш, рік тому, 9-й місійний рік. Так, це ж я апостол, так. Теж, так. Що? А це пишеться, не пишеться? Це не пишеться, треба, щоб писалося. Боже, благослови це заняття нам по буттю в ім'я Твоєї любові, Господи, і надалі. Амінь. Буття охоплює скільки часу? Приблизно 2500 років, так? Фактично, ну це... на чому воно там закінчується, це буття? Вийшли вони чи не вийшли в кінці? Здається, благословив Яків. Тому приблизно кажемо, так? Приблизно кажемо, десь 2000 років, так? Бо євреїв Бог виявив, не вийшло, так? Євреїв Бог виявив по 430 роках після того, через 430 років після того, як вони попали в Єгипет, так? А це якраз вони попали в Єгипет, так? Це вони попали в Єгипет. Тобто 430 років ще пройшло, а потім був приблизно через 2000 років. Ви можете собі порахувати там детальніше, бо там є родоводи. Родоводи дані для того, щоб ми могли зорієнтуватися по часових проміжках. Так, скільки часу куди пройшло? Бо де, ну, ви повинні це розуміти. Родоводи дані саме для того, так? Ми знаємо, скільки жив Адам, скільки жив Авраам, скільки жив Моїсей, для того, щоб зрозуміти, де це все відбувалося в часових проміжках. От, і ви можете собі вирахувати, бо там фактично генеалогія прописана вся повністю, аж до Йосипа, цілком можна точно знати, скільки часу. Ну, я науко вам кажу, приблизно 2000 років займає буття, трошки більше. Бо наскільки я розумію, то потоп стався через 2000 років, а потім ще ми бачимо історію Авраама, і Ісака, і Якова, так? От, і фактично книга «Буття», охоплюючи цей великий період часу, є історичною книгою дуже крутою. Я вчора на це дивився і просто дивувався, як Моїсей міг це написати взагалі. Бо то кажуть, що п'ятикнижжя написав Моїсей, так? П'ятикнижжя Моїсеєв. Без Бога однозначно не обійшлося, бо такі деталі описані, всі ті імена позбирати за 2000 років. Це неможлива історична праця, дуже складна. І я думаю, що він потратив дуже багато часу, вишуковуючи всі ті речі, і ці нюанси, і всі ці ситуації, дізнаючись, як вони ставалися. Щось заміняло інтернет.
це було дуже, дуже, одним словом, професора йому можна було дати тако не глядя за ті книжки, академік. І це читаючи, бо я не знаю, як вам це, але я читаю якийсь там раз це буття, і воно сьогодні для мене виглядає зовсім по-іншому. Книга дуже насичена, дуже насичена. І нема чого дивуватися, що євреї, користуючись Торою, їм цього було достатньо. Бо того абсолютно достатньо для богопізнання. Тому що Бог, виражаючи себе в цих книгах, так, нашу дано писання, щоб ми знали Божі думки. Бог виразив себе всього. Там ситуації, які описані, вони настільки глибокі і настільки об'ємні. Наприклад, те, що ти вчора питався, Клавдій Клавдійович, про те, навіщо так, імена і ці всі речі, що це таке. Це дуже важливі речі. Дивіться, в Якова народжується 12 синів, так? 12 синів. І що це таке? Це не стільки говорить про те, про 12 місяців чи про 12 годин в цьому на годиннику, скільки про те, що 12 синів – це величезна проблема. Це дуже непросто. Якщо ви тільки починаєте читати, що було з дітьми, з ними купа проблем. Почавши з того, що ну, взагалі вони не всі, не зовсім, ну, вони різні дуже. Якова тільки... Сама історія Якова, він пішов за дружиною, побачив, закохався. Ви бачили, читали історію його кохання, так? Перша зустріч з дружиною. Прийшов Яків, і там криниця закрита каменем величезним. І вчері кажуть, ми не можемо відкотити камені, аж ввечері всі зберуться, ми будемо чекати, поки прийдуть ці люди і гуртом відкотять камені. Але вийшла Ревека, він як побачив Ревеку, він того каменя вишвирнув просто, так? Вишвирнув і поцілував її, і заплакав. Там просто, так, там, ну, цей, Титанік віддихає. Там, так, в трьох словах то все написано і глибоко, і багато. От, і що? І в результаті вона заледве родила йому двох синів. Заледве. З 12. Він за нею прийшов, але йому замість неї підсунули іншу, а потім підсунули ще дві леві дівчинки, служанки, так? От. І Ізраїль народжений не від того, кого він любив, а взагалі від інших якихось жінок, так? Від старшої підслюбкуватої сестри, яку ніхто не хотів нікуди брати, бо воно було хоре і старе. От. І ще від якихось служанок. От звідки взявся Ізраїль. О, як інтересно. І тільки двоє були від того шлюбу, що по любові. От. І в них дуже інтересна історія. Потім ми дивимося, що вони вирізнені. Йосип і Веніамин. Так? Ми дивимося потім на історію їхнього життя, що ви розумієте, звідки вони взялися. І потім дивитись на історію їхнього життя, то у вас починає складатися картина набагато складніша і набагато більша. Наприклад, те, що зробили Первим, взяв, переспав перворідний, переспав з одною з цих, з дружин Якова. Нащо він це зробив? І чим це закінчилося? Тому що там Бог показує на прикладі цих людей, на прикладі Ізраїля, я зразу перескочив до Ізраїля, да? Бог показує ріст і розвиток людини як такої, в принципі. Все буття нам розказує про ріст і розвиток людини як такої. Ви пам'ятаєте, в Бога був один проєкт – людина, Адам, так? Бог створив людину, так? І з того проєкта були великі проблеми на небі, третина ангелів впала там за сатаною і так далі. Ну, Бог все рівно рухає свій проєкт, він знав, що все так буде. В нього проєкт людина. І проєкт людина розвивається так. І в бутті описано початок цього проєкту. І якби основні напрямки розвитку, так? Люди взяли, розмножились і що? Зіпсулися зразу. Бог сказав, ні, це не годиться, так, переробляємо. Стерто все, лишив Ноя.
Це 2000 років, це не 100 років. 2000 років воно розвивалось і загнило. Так? Прийшли демони і все змарнило. Вони подивилися Константіна і поняли, що можна по-іншому. Так? Бачили? Не бачили це кіно страшне? Страшне кіно. Недавно дивився. Боже, який жах. От, бо страшне. Страшне демонічне кіно. От. Так. От. Ну це було подібне. Демони прийшли серед людей і все змарнили. Бог сказав, так не буде. Треба, щоб дух домінував, а не плоть. Так? Проблема в цьому. Він тикнув пальцем. Дух має домінувати. От є тільки один нормальний. Лишився Ной. З нього почнемо заново. То все стер і почав заново. Проект почав, отримав другий шанс, другий етап, так? Так, перезавантаження відбулося. От, і вони ж це все пам'ятають, так? Про потоп, всі люди знають про потоп. Іди когось питає, всі чули про потоп. Ви думаєте, це не впливає? Потоп дуже вплинув на людей. Впливає по сьогоднішній день. Він, те, що ти сьогодні казала, що вони там до когось надіються, що хтось є, то звідти там же ж. Вони знають по багатьох речах. Там про потоп чули, і про багато інших речей, історії в житті чули, так? Вони знають, що то не є все безконтрольно. Не можеш робити, що хочеш, так? Ну, бо можна просто втонути одного випадково. Так? От, і потоп вплинув на людство, і людство пішло, почало розвиватися в іншу сторону, і Бог демонів тих закрив. Ви знаєте, в Тартарусі заховані. Є ще 600 мільйонів демонів закриті в Тартарусі. Армагеддону. Ну, до суду, так? Вони в період семилітній період утисків, другий, 3,5 років, вони будуть випущені, будуть шкодити людям. Це ті, так, Азкабан, так. Ті люди, ті демони, які були, якраз приходили в людській подобі і злучували з людьми. Вони і інші, так. Вони сидять там в в'язниці. От, і що? І все по новій почалося, і ми бачимо другий раз якось трошки інакше, да? З'являється Авраам. Люди трошки заспокоїлись, от, але це ж Вавилонська вежа, так? Це вже після потопу, так? Чи до? До потопу? А ну перевіряйте. Вавилонська вежа після, наскільки я знаю, так? Вона десь там 12 розділ. Так? Розумієш, якби вона була до потопу, то мов було б 6. Ну і в 6? Я мов, було б 6. Так, після потопу. А вона була після потопу, і мов, у нас 5,5 тисяч. Тобто 6 чоловік сюди. Було б Росія замішання велике, було б тільки маленьке замішання. У нас 8 чоловік. Ну 8 мов було б, то було б маленьке 8. Замішання. О, так, маленьке замішання. Після потопу, так? Після потопу люди знову почали розмножуватись. Бачите, вони швидко множились. Розмножились, будують. І от яскрава подія така, це Вавилонська вежа. Що то таке? Це утворення народів. Я про це недавно на Фейсбуці писав. Утворення народів сталося на Вавилонській вежі. Як? Бог поділив людей на мови. Мови сталися не від того, що мавпа гукала там одна до одної, але від того, що... Ні, не від, ну, від будівельників, так? То були будівельники, все біда від будівельників. Так, вони будували цю вежу. У них був такий проєкт. Вони домовились між собою. І дуже видатна та фраза, що Бог сказав, що ось люди, одна мова, один народ і один проєкт. Так? Їм не буде нічого неможливого. Це звучить дуже дивно для нас сьогодні. Він сказав чому? Він сказав, один народ, одна мова, і от початок їхньої праці. Так, що разом їм немає нічого. І він сказав, що це вони зможуть любе. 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 Не тільки ту вежу, любе зможуть. І це дивовижно. Бо ну, ми щоразу на цю фразу дивлячись, ми не віримо.
Невже те, що у нас одна мова і ми маємо одну думку, то ми зможемо любе? Ми такого в світі не бачимо. Але насправді це через те, що в нас немає то. В нас немає тої однодумності і однодушності, як було в них. І ми навіть говорячи однією мовою, по-різному говоримо, так? Ми один одного не чуємо і не розуміємо, так? А вони мали цю єдність. Бог сказав, їм не буде нічого неможливого. І це говорить про те, що вони були трошки інакші, як ми. Так, і мати одну мову – це дуже круто, і це може бути навіть небезпечно з різних точок зору, так? От. Але принаймні, це важливо, так? Це важливо – мати одну мову. От. І Бог взяв це, зруйнував цю єдність, так? Змішавши їхні мови, вони перестали один одного розуміти, так? Буквально, і так само, я думаю, і не буквально, так? Образно, в тому значенні, що ми, українці, балакаючи одною мовою, я говорю одне, а ти чуєш інше, так? Ми не зовсім розуміємо те, що ми не можемо виразити себе так, як слід, так? І сприйняти так, як слід. Я думаю, що то сталося в обох значення, так? Навіщо Бог це зробив? Чому Бог не хотів? Що погано там, вежу якусь будували, що там? Що там погано? А погано було таке, це була єдність без Бога. Бог прийшов і зруйнував безбожну єдність. Ось який урок звідти ми виносимо. Це була безбожна єдність, Бог сказав, не буде такого. Тому що вони зможуть все, що завгодно, але без мене, і нічого доброго з того не буде. Це дуже подібно до того, що він сказав, вигнавши Адама з раю, так, з саду, там, де росло дерево життя, вічного життя. Він сказав, щоб він не простягнув руку і не взяв, його треба вигнати. Він візьме і буде жити вічно в такому стані, як він зараз є, в безбожному стані жити вічно. Так? Що це? Це вічна смерть, це пекло. Бог не хотів для людей пекла, не хотів вічної смерті, тому мусив вигнати Адама, закрити йому доступ до дерева життя, так? Вічного життя. Щоб не зафіксувати цей стан. Так само, щоб людина не змогла робити все, що вона хоче в своєму безбожному стані, Бог бере і руйнує єдність між людьми. Це те, що я вам розказував про своє свідчення, що Бог мені тоді сказав, перше ти спілкуєшся зі мною, а потім з людьми спілкуєшся. А не навпаки. Бо Бог нас створив для себе, ми його проєкт. Для чого? Щоб ми з ним спілкувалися, а не між собою. Церква, ми говорили про це, церква – це сукупність індивідуальних людей, індивідуумів, які спілкуються з Богом. І ми разом вчимося, як індивідуально спілкуватися з Богом. Розумієте, яка штука? Що це означає? Це означає, що я можу і без вас спілкуватись з Богом, і ви можете і без мене кожен спілкуватись з Богом. Но Бог нас навчає робити це разом, збираючи разом. Но це не применшує нашу індивідуальність. Ви розумієте, ми можемо кожен індивідуально спілкуватися з Богом. Но навчаємося це робити разом. Бог збирає нас разом і всіх разом вчить. От. Щоб кожен з нас був його повноважним, спеціальним, вибраним представником на землі. Послом на землі, як дехто каже, так? Воно так і є. Ми священник. Той, хто представляє Бога перед людьми. Наскільки? На 100%. На 100%. Кожен з нас представляє Бога на 100%. Має так бути. Не так, що нас в церкві четверо чи 400, і ми представляємо Бога на 1/400 кожен, так? Чи на 1/4. Ні, кожен представляє на 100%. От що це означає. Ми маємо індивідуальні взаємини з Богом. Так? Навчимося того разом в церкві. Бо Бог так задумав. Це нормально. Кожна школа так функціонує, так? Кожен навчається в школі, наприклад, математики. Наскільки навчається? Нас в класі 30 чоловік, і кожен взяв 1/30 від вчителя, так? Ні, ми вчимося зразу на 100%. От що вчитель каже, то ми забираємо зразу, кожен собі в кишені. 100% знання, а не 1/30, так? Так само церква, вона
Це індивідуальні священники вчаються в Бога індивідуально жити з ним, ходити з ним, спілкуватися з ним. Це я і мій Бог. Так? Церква – це для мене. Це щоб я навчився ходити з Богом. Щоб я Бога розумів, щоб я знав, що він говорить, що він має на увазі, розумів його мову. Так? Я особисто. А вони, і вони теж особисто, кожен з них особисто. Так? Тому це унікальна штука така, бо ми, кожна людина – це є Божий проєкт, який називається Адам. Не дивіться, що нас багато. Немає колективної відповідальності і немає колективного благословіння. Воно є все індивідуальне. Бог, для Бога – то все одна людина. Тому що ми від Адама походимо, наша плоть і кров походить від Адама. Ми той самий, він дивиться на нас, то той самий Адам. Це та сама людина. Він не дивиться так, що я не знаю там свого прапрапрапрапрадіда восьмого коліна, не знаю хто. Ну Бог знає прекрасно, аж до Адама знає кожного. Він знає, що я той самий Адам. І ти той самий Адам, і ти той самий Адам. Ми одна людина насправді, так? От, ну рішення приймаємо індивідуально кожен, так? І тому можемо мати Бога стільки, скільки ми виберемо і скільки ми захочемо. І от Книга Буття це все демонструє, почавши від Авраама, так? До Авраама ми бачимо різні ситуації, різні проблеми, які зразу в людини виникають, з якими стикається. Перша проблема – то гріх приносить смерть, так? Зразу вже раз і вбивство. Тільки вийшли з саду, вже когось замочили. Каїн, хто? Діточки повбивали один одного, так? Прийшов старший брат і забив каменем меншого. Чого? Ну тому, що образився. Капець просто. Взяв і вбив. Мама в шоці, тато в шоці, а там з Євою сидять і думають, що ми наробили, що стало, так, що це таке. О, це гріх. Людина знайомиться з гріхом, а потім ми дивимося, загалом Книга Буття нам показує людину, цей проєкт людина, да, і проблеми, з якими він стикається, і також успіхи, з якими він стикається, так? Фактично, вся Книга Буття, вона нам це показує, основні тенденції розвитку людини, основні проблеми, з якими вона стикається, і успіхи, які має цей проєкт, да? Божий проєкт. Там не було Святого Духа, який би стримував, правильно? Нас то стримує зараз. Був, тому що Бог сказав, Святий Дух був, бо Бог сказав, не буде мій Дух перемагатися в людині навічно. Він не був на землі, та так, він не був так, як зараз, але він був. Він був, нікуди він не дівся, Святий Дух. Святий Дух присутній. Він не жив постійно на землі, він сходив на людей. Але люди мали такі, бачите як, ви повинні розуміти, що Божа справедливість, це означає, що всі ми маємо рівні можливості. Тобто ми б на його місці зробили би, скоріш за все, те саме. Це означає, що вони, то, що ми зараз живемо після розп'яття Христа, так? І Святий Дух на землі, здавалося б, в нас переваги. Ні. Ні, не переваги. По-іншому. Воно просто по-іншому. Так, ти абсолютно правий. У нас рівні можливості, бо Бог справедливий. Все по-іншому. Просто по-іншому, але незалежно від того, в який період часу ми живемо, в який період історичний ми живемо, в якій країні ми живемо, у всіх нас однакові можливості. Тому що якщо в когось можливості десь гірші фінансові там, чи матеріальні, то в них були кращі можливості в іншій ділянці, так? У нас тут Святий Дух живе і ходить в людях по вулиці, ну зато в нас проблеми в іншій ділянці, так? У нас так само і демони ходять по вулиці, так, в людях. От, і я просто для прикладу то кажу, тому що Бог це все урівняв. Тому що він сказав, кому багато дано, з того багато спитається, кому мало дано, з того менше спитається. Так. Більше багато. От. Тому Буття нам розкриває практично всі основні питання і проблеми, які стосуються людини. Ми це бачимо. І так само Боже вирішення. Боже вирішення. Бо доходить це діло все до Авраама, який починає вірити Богові. Бог каже, показує. Шлях, так? Книга називається Тора, що означає шлях, так? Напрямок.
людина починає вірити Богові, і Бог починає жити з людиною і мати взаємини з людиною. Те, для чого він людину створив. Так? Це був задум. Це по 2000 років. Нарешті ми дійшли до реалізації задуму. Ось є людина, за нею ще одна людина, і за нею ще одна людина. Так, одна людина. Одна. То хай ніколи це не бентежить, що Авраам один, і потім в нього Ісаак один, і потім в нього Яків один. То нічого страшного. Це той самий Адам, але Адам починає вже вірити Богові. Чому Адам впав? Тому що не повірив Богу, а повірив сатані, так? Це буття 3 розділ. І це проблема. Людей треба повернути. Бог починає працювати з людьми, стукає в їхнє життя, стукає в їхнє життя, стукає. І от люди починають довіряти Богу. Знову. Так? Як це було до падіння. Але вже по-новому. Тому що після, це після падіння. Дивіться, є 7 диспенсацій або періодів існування людства. І перше називається період невинності. Адам був невинний. Це не означає, що він був досконалий. Це не означає, що він був праведний. Він не був винуватий. Ще не було гріха. Він ще нічого просто не встиг зробити. Так, це до падіння, так? Він не... Ні, вони жили, ми не знаємо, скільки років вони там жили, може багато жили. От. Але період невинності, бо не було гріха в світі, і переступу не було, заборони не було, нічого не сталося поганого, так? От. І Адам був невинуватий, а потім згрішив і став винуватим. От. І я це до того кажу, що Адам вірив Богові, а потім повірив дияволу. А потім Адам в Авраамі вже знову вірить Богові, але це вже інакша штука. Він вже був обманутий, він вже був в падінні, і тепер він знову вірить Богові. Дивіться, протягом Біблії, протягом усього писання, всієї історії людства, цей проєкт людина, він росте і розвивається з кожним поколінням. Адам стає дорослішим. В кожному новому поколінні Адам росте і стає дорослішим, зрілішим, і він наближається до повноти зрілості кого? Ісуса Христа. Ісус Христос – це дорослий Адам. Бог каже, це другий Адам. Хто був перший? Він був, це болванка була, так? Ми з нього почали, закінчили другим Адамом, Ісусом Христом. І от Біблія показує нам, демонструє весь цей ріст, як він відбувався. Через всіх людей, але візьміть тих всіх людей і запресуйте в одну людину, бо то одна людина. То один проєкт. Людина просто, вона, не одна людина жила, але вона через покоління, бо так треба було, так? Тому що генетика передається, і культура передається, і історія передається, так? І Авраам, то так само людина, як ми з вами, встав, народився, прочитав, відізнався, то все, йому переказали, що... Ми жили там, а потім було гріхопадіння, так, потім сатана, а потім потоп, і ті всі речі. І це його змінило, так? Тому це той самий Адам, тільки змінений. Ми той самий Адам, але ми ростемо на них, так? Дивлячись на це все, ми починаємо розуміти. І так, як це розуміє Христос, цілком, дивлячись на всю Біблію, ми це все пропускаємо крізь себе, і вся ця історія, і вся ця культура, і все це богопізнання, весь цей досвід, проходячи крізь нас, нас осідає. І нас змінює, трансформує наші серця на образ Ісуса Христа. І ми стаємо так дорослими, так? Ми так стаємо, ну, фіналізуємо весь цей розвиток в собі. Бо ми вже останній Адам народжений згори, і тепер він навчається, так? Ми навчаємося того всього, хто ми такі. От, Авраам – це людина, яка знову вірить Богові, так? Але вже після падіння і після відновлення. Бог приходить до людини другий раз і каже, вийди з своєї землі туди, не знати куди, я тобі покажу. І він попу свою піднімає і каже, нарешті ти прийшов, я йду за тобою, так? О, і це чудова історія, і ми бачимо, що він вийшов, і він ходив туди, і ходив сюди, і що? І вівці пас, так? І що він ще там робив? Був пророк, ми чуємо. Був пророк. Що він пророкував? Та, ну, що він пророкував? Нічого не сказав фактично. Там мало що сказав той Авраам. Він сказав пару рядків, пару фраз, так? Але він що? Ходив з Богом. Ходив з Богом. Людина, яка вірить Богові, слухається Бога і ходить за Богом. Це Божий пророк.
Як інтересно. Життям сказав, ти правильно кажеш. Його життя до нас промовляє, так? От, в нього син Ісаак, який ще менше зробив і сказав. Про Ісаака там взагалі читати нічого. Що там, ну, напишіть реферат, що зробив Ісаак у житті. Мало що написано. Так, погодився, щоб його зарізав. Так, а, погодився, що зарізав. О! То... Так, в дитинстві, так? В дитинстві, а потім на тих лаврах спочивав ціле своє життя. І після смерті, так? Спочиває. Прообраз Ісуса Христа, так? От, і, ну, бо він же ж... Ні, то син його. То син його, так? Ти читала, так? То син його. Син його, а він ні. Ну, але то він виховав такого сина. Можна собі трошки уявити, так? Який яблук від яблуні в Україні, кажуть. От, чомусь виріс Яків такий інтересний. От, на Ісакові виріс, так? На Авраамові виріс, бо людська природа лишається далі, так? І що відбувається? Бог задумав людей, щоб вони жили з ним, так? І от людина вертається до Бога у вигляді Авраама, і Ісака, і Якова, і потім 12 патріархів, так, 12 синів Якова, дуже дивних істот, так, дуже дивні люди. От. Але вони вже всі з Богом. Це вже слідучий етап. Перший етап був, що людина взагалі втекла від Бога, потім вона цей, потім без Бога виявилось, що вона взагалі не потрібна, то все треба втопити, так, і згноїти. Нема. Бо в них же ж там культура була, Атлантида, так, досі викопують там в пірамідах, знаходять залишки, велика культура, там, якісь там ацтеки чи ще хтось, ті, що жили там 5 тисяч років тому, ті, кого втопили. А то все не потрібно. От, але може в них теж була Кока-Кола, я не знаю. Ми то вже, вони баночки не збереглися. От, але збереглися докази того, що в них була технологія, якої в нас зараз немає. Тобто, в них багато чого було, але то все було не потрібно. І Бог то все стер разом з основними доказами, так? Ну були вони, так? Вони були, і то Бог сказав, то не потрібно, то треба, все, то не годиться, почнемо ще раз, почав з Ноя. І тепер от Авраам, він же тепер ходить з Богом, так? Людина ходить з Богом, добре, але то не значить, що без проблем. Проблеми лишилися, бо гріх є всередині в людині. До речі, через той тисячолітнє царство, і після нього ще раз сатана буде випущений, бо гріх є всередині в людині. Є проблема в людині всередині, так? Демонів забрали, які робили каку, так? Але гріх лишився всередині. Людина ходить з Богом, так? Навчена Богом, Авраам, Ісаак і Яків. Але гріх є всередині. І дивишся, і вроді Авраам, Ісаак і Яків нічого такого не робили. Яків там хитрував трохи, так? Почав хитро, закінчив хитро, от, але вдалося, назвали його Ізраїлем, той, хто царює з Богом, або той, хто має силу з Богом, так? Або той, хто воює з Богом, або проти Бога, тож, хто як інтерпретує, по-різному, там можна по-різному інтерпретувати, різні є інтерпретації, але ж ми знаємо, в чому суть, ми дивимося на Біблію і розуміємо, Яків не проти Бога, Яків за Бога. Він боровся з Богом, щоб Бог його благословив, так? От, і ми розуміємо, дехто каже, Бог борець, так, вони борються з Богом. Але так, він боровся з Богом. І взагалі-то Бог з ним боровся, насправді, так? Проти кого? Ні. Ісус Христос прийшов і боровся з Авраамом. Бо ви знаєте, так, теофанія, богоз'явлення. Теос, фанео, теофанія, богоз'явлення. Скрізь, де з'являється Бог протягом історії на землі, то був Ісус Христос. Оце ніхто ніколи не бачив, Святий Дух зійшов тільки в П'ятидесятниці, так? От. Все це, що приходили там, що написано, що був Бог або ангел Господній, то був Ісус Христос. То Ісус Христос боровся в Пануїлі з Яковом. Пануїл, там, де він перейшов потік Ябок і боровся з ним. Якийсь муж. В кінці він каже Бог. Каже Бог. От. Ісус Христос з ним боровся. І на що боровся? Щоб
Бо ми можемо мати Бога скільки ми хочемо. Щоб він, може він не хоче, може він здасться, може він погодиться на щось менше. То я казав, не пущу, поки ти мене не благословиш. Це те саме відбувається з нами. Бог з нами бореться, нам опирається і тягне з відповідями на молитву. Це те саме, що було з ним. Ми це проживаємо, у нас ця боротьба відбувається при кожному повороті в нас, нашого життя, при кожному рахунку там чи ще при чомусь. Так ми ні, Боже, ти мусиш бути вірний. При тому, як ми беремо кожну обітницю, так, Євреїв 6:12. Беремо ту обітницю і тримаємося. Ні, ти сказав, значить буде, як ти сказав, а не так, як ото виглядає. Не так, як вони мені погрожують і страшать. Буде те, як ти сказав. І це та сама боротьба, а він просто, ну, на ньому проілюстровано це буквально. Але ми проходимо і надалі це, не надаючи тому, ну, не пишучи про ту книжку, так? Ми робимо це природньо, генерично. Чого? Бо він то пройшов. Бо так людина ходить з Богом. Так людина ходить з Богом. І вроді він нічого поганого не зробив, все добре зробив, так? Але бачимо його дітей. А як глянемо на дітей, то те, що вийшло з Якова, набуває дуже цікаві форми, так? 12 різних напрямків. Навіщо Бог так зробив? Нащо їх взагалі 12, так? Для того, щоб можна було нам проілюструвати. Це теж Клавдій питався, бо тут дуже важлива річ. Щоб нас навчити і також нам проілюструвати, бо то дві частини одного цілого. Щоб ми могли навчитись, нам треба показати, так? Що буває, якщо робити так, що буває, якщо робити так. Так? Але для цього ці дві речі треба розділити. От ми маємо аж 12 гілок різних. Із них добра тільки одна – Юдина. Це я, забігаючи наперед, кажу вам, що Ісус народиться від Юди. А ті 11 підуть по боку, так? Вони підуть як варіації того, що не дуже добре. От. І то Юда буде зменшений в ноль, так що то буде одне з малесеньких колін. От, но царське. Но малесеньке, но царське, так? Ну, добре побудований, да? Ну, царі, всі царі з Юди, так? Ми потім читаємо генеалогію Ісуса Христа і бачимо там Адам, Давид, посередині Юда, то коліно Юди. От. І починаючи від народження цих 12 патріархів, їх називають, так? Ну, першобатьки, да? Першобатьки. Про що це говорить? Про природу, яка всередині. Ми бачимо, які вчинки вони роблять за життя, і як потім розвивається їхній рід надалі. Це все пов'язано між собою. Все пов'язано між собою. І все це походить з одного Адама, так? З одного Якова, який походить з одного Адама. Це все, що є всередині в людині, дійсно і продемонстровано в часі, розтягнуто в історії, щоб ми бачили, які вчинки до чого приводять, які рішення, які мають за собою наслідки. Про Діну читали? Діну. Діна, сестра їхня була Діна. От. І... Ну, 12-тьох. Дочка Ісака. У них була сестра, то одразу ж там. Була сестра, і сестру хотіли взяти заміж, так? От. Ну, переспали з нею до шлюбу, так? Порушили 1 Коринтян 7:1. Але ж ми далі дивимося, ну, не зґвалтували ж, ні? Вона сама лишилася, навіть додому не прийшла, лишилась там вже готова жити там і все. Не прислали там, на джипах приїхали, сказали, там ми все, що хочете. Чуть ли не руку собі відрубаємо кожен, щоб цей. Ну, запропоную тобі сьогодні таке зробиш. Ти і ще умовити пів Києва, щоб то зробили, так? Мало ще дуже добре дати, то до жінки мало. Ну там вони казали, ми дамо скільки скажете. Збільшить дуже сильно, вони написали, віно там давали за жінку, ще й ну, подарки давали, так? Каже, можете дуже сильно помножити там віно, ми все вам заплатимо, вони хотіли дружити. От. І ті сказали, да-да, не проблема, але перше треба обрізатись. Вони обрізались, після того вони лежали хворі, і прийшли, перші двоє прийшли, вбили, решту 10 прийшло за ними, пограбували.
це якісь москалі просто, якісь бандюки. Це що, це Ізраїль? Це вибраний народ? Що це таке? Це вилізло з Якова. Вони прийшли, а Яків каже, ви мене розстроїли. Тепер вони мене будуть ненавидіти. Потім ми читаємо всю історію, ці люди по сьогоднішній день Палестина ненавидить Ізраїль. Чого? Із-за цього вчинку. Із-за цього вчинка. А вчинок був на чому зроблений? На єрунді. Та ніхто нікого не вбивав. Діна то жива. Та вони вбили за що? На що вони це зробили? Діти гніву. Ну, діти гніву, емоційний вчинок, так. От, але, ну, в них там аргумент був, то вона мала бути повією. Мовляв, принизила. Ну, то принести їх. Але ні. А потім дивимося, яка Божа реакція на то, бо каже, йди побудуй жертівник. На другий день до цього, до Ісака, до Якова. Вставай, зберися, йди будуй жертівник. Він сказав позбирати всіх богів, що будувати жертівник. Що це таке? Жертівник це що таке? Місце взаємин з Богом. Місце взаємин з Богом, але на що жертівник вказує? На жертву. На яку жертву? Одна в нас жертва тільки, Ісус Христос. Ісус Христос. І от Бог каже, хлопці, Ісус Христос, без того діла не буде. Тому що, ну, злодії вбивці, розбійники просто, так? Але живуть з Богом, так? То той самий проєкт людини. Він ходить, живе з Богом, одвичай з нього вилазить, бо гріх є всередині. І далі ми дивимося, і це все починає розвиватися і вилазити далі більше і більше, і більше. Потім ті 12 продають Йосипа в рабство, улюбленого сина, так? Улюблений син, двоє всього, так? Один маленький геть, той Веніамин геть маленький, при смерті народила, а цей старший Йосип, але він менший їх всіх, він молодший. І звісно, що Яків його любить, бо він хотів Рахіль, він не хотів ні Лії, ні тої Білги, ні Цілпи тої, він тих не хотів, то леві люди взагалі. Йому просто втюхали, Лаван заставив його взяти тих всіх. От, а вони позаставляли, там в них був забіг по народжуванню, так? Я дві, а я три, а я чотири народила, а я п'ять народила, так? А я ще дав свою цю, хто може, давайте замість мене. Капець якийсь, що це таке? Хіба можна так з дітьми? Але ж можна, бачиш як? Отак патріархи народили, звідти там Ізраїль. Звідти Богом вибраний народ, щоб продемонструвати все, що є в людині, так? Як можна жити з Богом, а як ліпше не треба того робити, так? Бо яка в Бога ціль? На що Бог створив людину? Для себе. Для себе, так. Для спілкування. Для спілкування, так. Для того, щоб так. Любити один одного. Щоб любити один одного, для взаємин. Але фінальна ціль яка? Щоб вийти заміж, жінитися за взяти в трійцю. Взяти в трійцю. Так, взяти в трійцю. А далі вже невідомо. Після трійці. Фактично, щоб мати дітей. Щоб люди стали Божими дітьми. Щоб стали спадкоємцями. Це ще більше. Спадкоємці – це ті, кому можна довірити. Можна залишити своє майно в спадок, так? Те, що я маю, я можу тобі віддати. Чого? Бо я знаю, що ти поведешся з ним добре. Так, як вартує, так? Людина достойна, яким можна віддати в спадок це. Бо є діти недостойні, яким ліпше віддати на благочинність, ніж цим дітям, так? Бо вони з повіями спустять, так? Вони цінувати не будуть, вони не знають тому ціни, вони не знають, що то таке, не знають на що воно, так? От, одних втопили, от, в потопі, а інших навчали довго, так? Але довірити можна тільки таким, як Ісус Христос. Мають бути дорослі, так? Новий заповіт, це щоб ми, Ефесян 4 розділ, зростали разом до повноти, в міру зросту, Христової повноти, так? Міру зросту Христового, це дорослість там, так? Оця повнота, слово, це означає дорослість. Його дорослість, повноліття, так що людина свідома. Чого людина свідома? Божих цінностей.
Божого способу мислення. Думає так само, як тато думає. От туди Бог людину ростить. І як ростить? Ми це бачимо на прикладі Ізраїлю. Бо Ізраїль той, хто йшов перед церквою. Церква прийшла зразу після Ізраїля. Ви розумієте, яка штука? Це слідуючий етап, це як після потопу, так? Так само після Ізраїлю Месія розп'ятий і зразу народилася церква. Це наступний етап. Ми дивимося на них, як вони дивились на тих, хто був до потопу, так? І розуміли, так не можна, треба по-іншому. Ми дивимося на Ізраїль і розуміємо, як ми сьогодні казали, по закону не можна. Ні, по закону кака виходить, розп'яли Христа, треба по-іншому, як? По благодаті. Так? І так міняється диспенсація, так міняються періоди, і так міняється освіта людей, так? Зріст людини, як є немовля, а потім є маленька дитина, так, до 5 років, а потім школа і дитина, яка ходить до школи, так? А потім підлітковий вік, тінейджери, так? А потім клас, він студент, і то вже не тінейджер, він інакше. Йому ще може 19, але вже, блін, не тінейджер, ніфіга, абсолютно. Це вже молода людина, інакше. Зовсім. А потім клас і дорослий. Отак, так само людство росте. Ми бачимо в Бутті основні ці етапи росту людини аж до відновлення взаємин з Богом, і людина починає ходити з Богом. Починає ходити з Богом, ходити з Богом, ходити з Богом, відступає, попадає в рабство, так? І тут не показано, бо закінчується на Йосипі, бо Йосип – це прообраз Ісуса Христа, так? Йосип – це прообраз Ісуса Христа, якого продали в рабство. Але потім він всіх врятував. Через нього всі спаслися, так? І він що? Він цар над цілим світом, цар він. Він прообраз Ісуса Христа. Він прообраз Ісуса Христа. І це цікаво, що це в нього двоє синів. Я не знаю, ми будемо на це ще дивитись, ви будете це досліджувати. Але він прообраз Ісуса Христа, і в нього двоє синів. І коли Бог їх благословляв через Якова, через Ізраїля, то руки схрестив. Там є таємниця. А Йосип не хотів. Там є таємниця. Бо положено більше благословення перворідному, так? Руки перехрестив. Цікаво. Більше благословення перворідному. О, так само, як мало би бути в Якова, так? Яків не мав би дістати того благословення, яке дістав. Але дістав. І коли передавав, теж так зробив. Там багато всього, дуже багато. Я наостанок ще скажу, коли будете читати новий старий заповіт, то звертайте увагу на назви і на імена. В них там ціла енциклопедія. Ціла енциклопедія. Я не можу пропустити жодної імені, жодної назви. Ті всі єврейські назви, вони всі. То треба прикладати на українську для себе в голові, щоб розуміти, що це значить. Бо воно значить. Всі ці Сукоти, Бетел, і Міцпа, і всі ті речі, і всі ті імена. Дивишся, хто кого народив, так? То не треба читати того абракадабру, треба дивитися їхнє значення, бо вони це чули як значення. Той народив хитро, а той народив червоного. І це важливо. Це важливо, бо воно буде далі рухатись. Так, тому що Едом буде противитися, все життя буде едомляни противитись Ізраїлю, так? Але Едом то червоний, але взагалі-то той Ісав. Взагалі-то той Ісав. Це, до речі, вони дітей Ісава повбивали в цьому. Наскільки я розумію, оці 12. Якщо я не помиляюсь, це вони туди пересилали. А може помиляюсь, треба перевіряти. Це дуже важливо, бо потім воно все розходиться і зустрічається ж знову в нових якостях. Їхні імена, вони несуть далі нагрузку змістову і відображають їхні серця. І рішення їхніх батьків впливають на рішення дітей. Так, так само, як і Ізмаїл, той, кого вигнали, так? Він по сьогоднішній день мусульманин. Мусульманин – це Ізмаїл. Так, вигнаний син Авраама.
І вони знають історію про Якова і Ісака, про Авраама і Ісака. Бо святкують те свято по сьогоднішній день, баранця, як воно називається. Ні, саме велике свято в цих. Ні, не Рамадан, а Рамадан то Новий рік, ні? Інше свято, так, а потім свято барана. Свято ягняти. Тобто якраз того ягняти. Я забув, як воно називається, подивіться собі. Що Авраам приніс жертву Ісака. Так, вони ту історію знають, бо він тоді ще був присутній, його ще не вигнали, так? Він то уніс за собою, і мусульмани до сьогодні це святкують. Але воюють з нами. Воюють з нами. Це все звітом тягнеться по сьогоднішній день, і це все має наслідки, і це все важливо для розуміння людини і для розуміння Бога. Щоб ми розуміли, хто ми є, які ми є, які ми можемо бути, яким нам не треба бути, який є Бог, як він до того ставиться, і розуміти взагалі Божу систему правосуддя і справедливості, і його серце розуміти. От. Про це книга «Буття» нас починає навчати і буде, і потім продовжує через це писання. Боже, дякую тобі за це і благослови, будь ласка, наступні заняття з цього курсу в ім'я твоєї любові, Господи. Амінь.